Ласкаво просимо до нашого нового випуску подкасту. Сьогодні він літературний. Запрошуємо вас у захопливу подорож у світ слова, де мистецтво – це не тільки рядки на папері, але й вікно у незбагненні простори уяви. В цьому подкасті ми зустрінемося з літературними перлинами нашого краю. Костянтин Думетрашко – український письменник, поет, який народився в Золотоноші. Він цілком неординарна особистість, як і більшість творчих людей. Поєднував у собі видимі і приховані таланти. Окрім того, що був оригінальним письменником та знаним поетом, він також був кваліфікованим перекладачем, фольклористом та педагогом. Навіть бібліотекарем. Він оперував і ділився українським словом, коли воно було під забороною. Це один із тих небагатьох митців, яким не була байдужою доля народу, української мови, культури і літератури. Пан Костянтин розумівся у музиці та живописі. Навіть мав до того діла хист. І подейкують неабиякий. Він також є автором переробки старогрецької пародійної поеми «Жабомишодраківка» «Батрахоміомахія», до якої вніс багато українського історико-побутового колориту. Костянтин Данилович репрезентує собою період переходу української літератури від бурлеску до романтизму. Ну і куди ж без оповідок? Подейкою Думетрашко був знайомий Шевченком, бо навіть зустрічався з ним у Києві. Підтвердити це ми не можемо. Але Шевченко читав кілька рукописних збірників Думетрашка і навіть рецензіював їх. «Чорні брові, карі очі» – відомий романс, який здебільшого вважають українською народною піснею. Та текст романсу має в своїй основі текст поезії «До карих очей» авторства Костянтина Даниловича. Чорні брові, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ім'я Івана Семеновича Дробного широко відоме як поета, письменника, публіциста. Але разом із тим, він надзвичайно талановито проводив і краєзнавчі дослідження. Друкував статті, спогади у різноманітних збірниках, альманахах, журналах та газетах. У своїх працях Іван Семенович досліджував долю української мови і літератури та історію України. І уявляєте, саме Дробний висунув гіпотезу, що наше місто згадує у своїх творах Тарас Шевченко. Існує думка, що поет був у Золотоноші у 1845-му. Поверхова згадка про Золотоношу дійсно є в повісті «Наймичка». Тут наше місто згадується як географічний об'єкт, місцезнаходження якого зовсім не відповідає дійсності. Тож у висновках Дробний зауважує. Попри дружбу Шевченка з уродженцем Золотоніщини професором Максимовичем і засідателем Золотоніського земського суду Деркачем, документальних підтверджень про перебування поета в місті немає. Є відомості про пам'ятки Переяслава, Яготина, Пирятина, Березані, Лубен, Корола, Миргорода, а про Золотоношу ні слова. Поет мав би замалювати для археографічної комісії Преображенську церкву Красногірського монастиря, проєкту знаменитого Григоровича Барського у стилі українського бароко. Але такого малюнка у спадщині Тараса Григоровича немає. Як і згадок про те, що він загубився. Чогось не приїхав і не замалював. Іван Семенович звертає увагу на поеми Ліни Костенко «Маруся Чурай» та вказує, що мати головної героїні родом із Золотоноші. Таким чином наше місто безпосередньо причетне до легендарної трагічної постаті з нашої історії – Марусі Чурай, яка увінчала Україну вінками зі своїх пісень. Золотоніщина запалила іще одну мистецьку зірку. Наталія Ужвій брала участь в аматорському гуртку у місті Золотоноша. Її перша роль у п'єсі Запольської «Мораль пані Дульської». На початку 20-х років 20-го століття гурток було реорганізовано на пересувний театр. Через рік керівник Золотоніського відділу народної освіти Іван Мойсі під псевдонімом Іван Ле
направив у Жві до Києва на інструкторсько-режисерські курси. Тож саме з нашого містечка вона почала свій довгий акторський шлях. Якось у Жві писала: «Образ може бути лише тоді щирим і переконливим, коли актор, творець його, поріднився з ним, злився, увібрав його в себе і всіма своїми почуттями і поведінкою втілився в образ. Не вважайте ніколи свою роботу завершеною. Ніколи не заспокоюйтеся на тому, що вже досягнуто. Де настає спокій, там кінець творчості і мистецтва». Розкривайте мистецькі горизонти разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.